На цьому місці скажем слава нашому Богу. Сьогодні Бог дав нам можливості, сестра Анжела у нас в гостях. Знаєте, це людина, яка можливо багатьом сьогодні не понять. Багато людей, можливо, не можуть розуміти, вміщати, збагнути. Але це людина, яка 4 роки назад, така хрупка дівчина з України, з Ровно, вона поїхала аж в Африку. І поїхала в Африку вже 4 роки, вона несе там служіння. Я дуже багато бачив фото, репортажів, напечатав про її служіння, про тих сестер, які там трудяться. Спочатку вона почала в Кенії, де маса є фотографій після зібрання. Я думаю, що під час обіду ми покажемо частину цих фотографій, які ми побачимо тих нещасних дітей, які дійсно нуждаються опіки, нуждаються підтримки, які щоб хтось підтримував, підтримував їх в цій важкій житті. Цей час вона трудиться в Судані. Я був в Америці, якраз там зустрівся з дівчатами, які з нею трудились там в Кенії і Гаїті теж, по-моєму, може в Кенії, я вже не пам'ятаю тих стран, але разом з цим вони всі так в восторгі розказували, які дійсно робить Бог чудеса в їхній житті. Поэтому попросим сестру Анжелу розказати нам, що, як вона опинилась там, і чи вона задоволена, чи може хто заставляє її туди їхати. Ну, обо всьому цьому вона, думаю, сама розкаже. Прошу сестру.